Макс Барських відіграв сольний концерт у Києві. Який сюрприз він влаштував своїм фанам? Кожен чоловік восприйме історію по-своєму. Що за інтимний подарунок зробила Джері Хейл батькам? Я бачила, що тато ось-ось просто зронить сльозу. Та як Алан Бадоєв ставиться до хлопця своєї доньки-підлітка? Для мене це такий вопросик, можу зараз і сплакнути. Символ сучасної української поп-музики і співак Макс Барських відкрив осінній сезон музичних прем'єр безпечним сольним концертом. Щоправда, фани артиста добряче понервували, адже дату шоу переносили. К большому сожалению, 18 числа концерт пришлось сдвинуть сюда и ограничить количество посадочных мест в силу того, что Украина находится в оранжевой зоне. Два роки тому сольний концерт Макса у столиці також був під загрозою зриву. Адже ще до шоу хтось у залі перерізав акустичний кабель. Тоді на захист артиста став його продюсер Алан Бадоєв. Сьогодні ви контролюєте всі кабелі? Я надіюсь, що сьогодні буде все прекрасно. Більше того, я в це дуже сильно вірю. А там побачимо, ми всі під небом. На щастя, технічних проблем цього разу не виникло. Ба більше, на фанів чекав неабиякий сюрприз. Сьогодні я виконую нову пісню з альбому «1990», який вийде 9 октября. Вперше в Києві і вперше в цілому за всю історію майбутнього альбому. Пісня називається «Армагеддон». Володар найбільшої кількості платинових дисків серед виконавців СНД також зізнався, що у новому альбомі буде дует з його юнацьким коханням співачкою Мішою Романовою. Пісня з провокаційною назвою «Любов не умирає». Цікаво, це натяк на минулі стосунки зі співачкою чи на майбутнє? Ну, я думаю, що кожен чоловік восприйме історію по-своєму. В пісні є емоція, є душа. Знаєте, просто цей дует, мабуть, длиною в життя, тому дійсно в нашій житті було багато всього, і хороших моментів, щасливих, і не зовсім хороших моментів. У юності між ними була хімія. Але зараз Міша та Макс – просто друзі та куми. Барських похрестив сина співачки. Батька дитини Романова не афішує. Відомо лише, що пара не разом. Чи зайняте серце зараз Міші Романова? Поки що не зустрічався такий чоловік, тому моє серце свободне. І, звісно, мені хочеться вже, мабуть, спитати настоящу любов і бути рядом з чоловіком, але я жду всьому своє час. А от серце продюсера Макса, Алана Бадоєва, схоже, зараз зайнято його 14-річною донькою Лолітою, яка з мамою Жанною Бадоєвою та її новою родиною живуть в Італії. Алан все частіше показує дівчинку у своєму інстаграмі. Як часто ви з нею спілкуєтеся? З Лолітою ми постійно спілкуємось кожного дня або через день. І ми розмовляємо по, собственно говоря, відеозв'язок. К сожалению, за пандемії я не бачив свого дитину вже півгода, і для мене це такий вопросик, можу зараз і сплакнути. Також ексклюзивно для зіркового шляху. Бадоєв зізнався, що його доньки вже є хлопець. Да, у нього є парень, такого ж возрасту, як і вона, і звуть його Ерос. У вас немає ревнощів? Ні, звісно, боже мій, це ж так прекрасно. У мене теж була в цей момент вже дівчинка. Ще на шоу Макса Барських прийшла дуже близька для зіркового виконавця жінка. Знайомтесь, вперше на телебаченні. Зірковий шлях, хочу познайомити вас з рідною сестрою Макса Барських, Оксана. Оксана, ми знаємо, що ви прийшли не просто на концерт, а що ви прийшли по роботі. Розкажіть, будь ласка, де ви працюєте? Я працюю в команді Макса. Работаю администратором Миши Романовой. Как часто спілкуетесь с братом? Мы с семьей переехали в Киев благодаря Максу. Да. Он купил нам квартиру, и мы сейчас проживаем все вместе. У меня очень хороший брат, я очень его люблю, ценю. Это самый лучший человек, который может просто быть. И добрее человека просто не существует, я так считаю. И заботой он своей окружает всех, кто рядом с ним. Потурбувався Барських і про те, щоб на його шоу прийшли зіркові колеги. У списку була й Оля Полякова, яка, утім, за кілька годин до концерту відмінила свій візит на нього, бо захворіла. Ну, я заболіла тут. Дуже сподіваюся, що в мене не ковід. Симптоми
не те. Есть запах, есть вкус, температура збивається. Спростував діагноз COVID-19 і продюсер Полякової Михайло Ясинський. Люди почему-то подумали, что все остальное, что раньше нас окружало, как вдруг исчезло, осталось только эта зараза. Нет, полно каких-то моментов, которые легко устраняемы. Оля умеет взять себя в руки, ее родители, дедушки, бабушки, они врачи. Співачка Джері Хейл, яка також прийшла до Барських на шоу, напередодні цілий день провела з батьками. У тата зірки був день народження. Спочатку вони з родиною гуляли та фотографувалися у музеї під відкритим небом поблизу Пирогова. Потім Яна вперше запросила батьків до себе у нову орендовану квартиру. Далі був ресторан, де тато співачки вперше спробував її улюблений веганський десерт. І нарешті на батьків чекав головний сюрприз. Я відправила їх вдвох з мамою в романтичний спа. І вони там максимально кайфанули, тому що вони ніколи не ходили на тайський масаж. Їх частували чаєм, фініки, горішки, а тато в мене любить це діло. Тому під кінець я бачила, що тато ось-ось просто зронить сльозу. Цього тижня відсвяткувала день народження ще одна подруга Макса Барських – співачка Таяна. На концерті вона зізналася зірковому шляху, що вечірки на честь 36-річчя не робила. І взагалі, попри те, що рік щура – це її рік за китайським календарем, але насиченим на події він поки що не видався. Окрім того, що ми випустили альбом, більше нічого такого особливого не відбувалося. Ні, чому не відбувалося? В нас було багато дуже колаборацій цікавих. До речі, про колаборацію. Фронтмен гурту «Оторвальд» Євген Галич відкрив нам невеличку таємницю. На концерт до Барських його провела особлива місія. У нас просто з Максом дуже скоро буде спільний трек, якась колаборація. Я сьогодні прийшов роздивитися, як все це відбувається. Спасибо!